Чому ми хропимо? Хропіння виникає, коли м'язи горла занадто розслаблені. Дихання викликає вібрацію язичка і м'якого піднебіння. Як використовувати храпсон? Вприсніть 4 рази в кожний носовий хід. Важливо! Ви повинні відчути потрапляння рідини в горло. Храпсон зволожує і пом'якшує слизові оболонки горла, тим самим збільшує еластичність і пружність м'язів горла. Дихання стає легким і хропіння припиняється. Клінічно випробуваний. Менше хропи – краще спи. Храпсон. Менше хропи – краще спи. Храпсон.